це щит провідника. Він випускався Крюковським заводом з 2002 року по 2017 рік. Ми бачимо його зовнішній вид. Це пожарна станція. Це сам щит, який показує температуру мережі, напругу мережі, струм розряду батареї і температуру. Це зовнішня температура, приточна і температура салона. Ось ви бачите всі ці температури, які є. Вони виводяться на цей екран. Зараз внутрішня частина щита. Ми там бачимо всі автомати наших споживачів. Ось автомати ми бачимо наших споживачів. Також внизу знаходяться запобіжники. Запобіжники. Це силова частина. Це підвід від акумуляторної батареї і вихід на генератор. На генератор. На задній частині це блоки, які управляють, а це пластини живлення. Це ми бачимо блок БК-5, який працює з установкою конденсування. Далі йдуть блоки контакторів БК-1, 2, 3, 4. І, звичайно, шини живлення плюс і мінус. Обов'язково, зараз ми подивимось, обов'язково повинен бути вогнегасник. От бачите вогнегасник. Це радіо для повідомлення пасажирів. Зараз ми з вами подивимось вагони, які випускались після 2017 року. Зараз ми подивимось. Ось вони, ці вагони. Тут зовсім інший регулятор напруги. У щита зовсім інші двері. А також ми побачимо кольоровий екран. Вже тут екран кольоровий. Ось він. Але знизу та ж сама структура, яка була і на попередньому щиту. Зараз ми побачимо компоненти, якими комплектується купе проводника. Ось вони. Це радіоприємник для повіщення пасажирів, мікрохвильовка і холодильник.